Кримінальні провадження проти 40 міліціонерів Донбасу за зрадництво. Про підозру колишніх правоохоронців повідомив радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко. За його словами, МВС відомі інші випадки співпраці з терористами, долучення до розбоїв та грабежів. Тож список звільнених та підсудних міліціонерів ще може збільшитись. У нас уволено по негативним мотивам, а именно за нарушение присяги милиционера, 1490 милиционеров. Это тех случаях, когда была информация о том, что они как минимум не стали сопротивляться терроризму, не стали выполнять приказы по передислокации в другие города и продолжению борьбы. А также уволено по собственному желанию 1227 милиционеров Донецкой и Луганской области. В сумме 2717 человек вычищены из рядов милиции.